Славутич претендує на звання першого в Україні міста без бар'єрів. Однак на другому засіданні сьомої сесії Славутицької міської ради депутат Олена Радченко у своєму зверненні акцентувала увагу присутніх на проблемі безперебійного доступу дітей з особливими потребами, які навчаються у четвертій школі, до туалету для маломобільних груп населення. Сьогодні зранку школа почала працювати після канікул. Знову ж таки спробували потрапити в цей туалет дитина саме з особливими потребами. На жаль, було відмовлено, на вахті ключей немає, проте працівники інклюзивного центру сказали, що це туалет лише для інклюзивного центру і доступу в інших дітей школи до нього немає. Знову ж таки нагадую, що кошти ми з вами, міська рада, виділила за зверненням Жеми Ірини Миколаївни, у якої є дитина з особливими потребами, і яка звернулася саме з приводу того, що неможливо користуватися туалетами школи номер 4, тому що вони не зовсім безпечно побудовані. Тому наразі кошти виділили, ремонт був зроблений, але діти, знову ж таки, не можуть ним користуватися. Проблема безперешкодного доступу полягає в тому, що туалет для маломобільних груп облаштовано на базі інклюзивно-ресурсного центру, який знаходиться на території будівлі 4-ї школи, але при цьому є окремою установою. Простір школи та територію інклюзивного центру розділяють двері, які зачиняють на ключ, з метою, аби учні школи не заважали роботі центру та не пошкодили матеріальне майно. А от сам туалет відкритий і доступний у будь-який час. Тож учням 4-ї школи, які потребують спеціально облаштованого туалету, за потреби необхідно звернутися до асистента вчителя і вже разом з ним дістатися інклюзивно-ресурсного центру. Якщо припустити, що урок проходить на 3-му поверсі, то шлях до туалету не з легких. Необхідно спуститися кількома поверхами вниз, пройти чималу відстань, відкрити не одні двері і лише потім досягти, так би мовити, поставленої мети. А якщо ще й не мати ключів від дверей, то місія, як то кажуть, нездійснена. Серед усіх можливих варіантів адміністрації обох навчальних закладів все ж змогли знайти рішення. Після ремонту в комунальній установі інклюзивно-ресурсний центр виникло питання стосовно відвідування дітей 4-ї школи з особливими освітніми потребами інклюзивного туалету для маломобільних груп населення. На сьогоднішній день це питання було вирішено, були запрошені асистенти дітей з особливими освітніми потребами. Їх було проінструктовано про використання цього туалету. Їм було надано також ключі для входу у приміщення без виходу на вулицю. І також зараз ці асистенти супроводжують дітей безбар'єрно використовувати туалет. Безбар'єрність – це перш за все про доступність. Без перешкод потрапити в будівлю, без перешкод рухатися усіма приміщеннями. На майбутнє депутата міської ради та адміністрації школи слід розглянути варіанти щодо можливості створення спеціалізованих туалетів на кожному з поверхів, або ж розглянути варіант з облаштування школи ліфтом. У будь-якому разі початок роботи з безбар'єрності покладено, і врахувавши всі можливі обставини, можна досягти 100% позитивного результату.